Дозвольте представлю. Олександр Бєліков, науковець, старший викладач кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Доброго ранку. Ми пам'ятаємо нашу колишню розмову, коли 8 березня ви завітали до нас із маскою, яка омолоджує наші жінок і дівчата. Як то кажуть, до лікаря-хірурга не ходи, будеш молодим і красивим. Ви сьогодні знову прийшли не з порожніми руками, принесли якийсь пристрій, будемо про нього говорити трохи згодом, а зараз трішки про науку загалом. Ми казали, що тиждень мозку, тиждень науки. Зокрема, читаю багато інформації, кажуть, що скоро вже і народжувати будемо з якимись науковими підрахунками, і що їжу куштувати, і ліки нового покоління будуть, якась наукова їжа. Що можна сказати з цього приводу, як, зокрема, з наукою у нашому місті? З наукою в нашому місті дуже цікаво. Так. Колись я їздив на виставку, там приїжджав один спеціаліст з Ізраїлю по стартапах, і він завжди казав, не завжди, на таких зустрічах він розповідає, що головне, щоб держава та університет не заважали. Угу. Тоді буде, щось буде. Не заважаємо, так? Один одному. Добре. Ну, добре. Ну, ні, це я не стверджую, я ставлю запитання. Ну, добре. Що ви сьогодні взяли? Що ви будете нам сьогодні показувати? Що це за пристрій, як довго ви над ним працювали? І що він нам буде давати в майбутнє? Коли в мене народився наймолодший, це вже четвертий, то я стикнувся, це четвертий раз стикнувся з проблемою, що у новонароджених дітей білірубін повищений, тобто жовтянець. І це нормально, в принципі, для новонароджених дітей, 80% з жовтяницею, це нормально. Але справа в тому, що з пологового будинку не випишуть, якщо білірубін не впаде, він токсичний для організму. Печінка не справляється, треба декілька днів, і можна допомогти дитині за допомогою, звичайно, синього світла. В наших пологових будинках з цими апаратами проблема. Є ще радянського зразка, і вони там з ультрафіолетом. Тобто, якщо довго діти лежать під тими лампами, вони згорають. Опіки. Опіки. Ще не можна світити в очі. Це навіть взагалі щось страшне. Так, так. Медичний персонал забирає дітей у спеціальну кімнату, і там вони їх, значить, опромінюють. Але дітей багато, а медсестра одна. І треба пов'язки на очі. І вона ходить, їм поправляє, їй незручно. Вона бере пластир і заліплює очі. О, Господи Боже. Значить, от такі проблеми певні існують, ще й переохолодження, бо дитина повинна бути роздягнена. Тому я вирішив трошки... Знаєте, зараз, вибачте, перебуває історія, знущає, знаєте, такий сценарій якогось фільму жахів. Так, далі. Фільм жахів, ну... Але це буде, я розумію, зараз наша реальність. Працівників, вона одна, їх багато. Так. Так. І лаяти її нема сенсу, ну, треба лише з технічної точки зору допомогти. Ви знайшли... Я вирішив, що можна просто зробити гнучку поверхню, яку можна покласти прямо під дитину. І це буде опромінювати дитину, і не буде ніяких проблем з очима. Тобто є конверт, дитина, це вставляється в конверт, дитина лягає, воно закривається, і в очі не світить. І ніяких проблем. Дитина закрита, вона не переохолоджується. Ви винайшли, ви продюсували якось цей винахід у лікарні? От як на цьому етапі справи? Ну, на даному етапі ми ще дороблюємо. Нам треба додати датчики температури, контролювати процес. Потім ми переходимо до етапу сертифікації. Якщо ти зайдеш в пологовий будинок до головного лікаря і скажеш, ось він скаже, сертифікат є? Нема. До побачення. Він не візьме на себе відповідальність. Але я експериментував на власній дитині. От вчора повернули, це племінник народився, теж підвищений білірубін, полікували без проблем. Тобто ніяких побічних дій, я впевнений. Тобто воно все ж діє, залишилось тільки його трошки ще довести до там. Сертифікація. Скільки часу це потрібно? Взагалі, як отримується сертифікат? Там дуже складна процедура, 12 документів, різні інстанції і вартість, звичайно. Ну, це наша країна, це так.
це так. Ну от дивіться, документи мають бути експериментальні документи, да? Так, там має бути показано, що експерименти проводили. Експериментальні, тобто, тому чи у вас вже є фіксовано, що ви проводили експеримент? Це не немає. Так. Це як це не відбувається? Так. Це клінічна кафедра, на якій є діти, які лікуються, і от туди ми звертаємось, приймаємо, вони там, там процедура. Вони ще мають дати згоду, правильно, чи хочуть вони ще... Клінічна, вже в нас є, є попередня замовленість клінічної кафедри, так. Ну, ось такий винахід, так, винайшли. А як взагалі з наукою в Миколаєві, от, можливо, молодь, як робить винаходи, щось шукає, можливо, якісь ідеї є, як з цим? Найбільш продуктивна робота завжди в команді. Тобто, якщо вдалося зібрати команду, то це поштовх значний. Але важко студентів, на жаль, зараз притягувати до. Я їх розумію, в них теж, ну, звичайні проблеми життя, треба там їсти, треба десь жити, молода сім'я і так далі. А що я можу їм дати? Треба працювати, грошей нема. Ну, от такі проблеми. Але, в принципі, студенти цікавляться. От, зокрема, у нас в Україні діє такий собі сайт, організація «Моя наука», як спільний проєкт з ініціативною групою вчених, де діляться ви там цікавими науковими фактами, успіхи української та світової науки. Чи підтримуєте ви зв'язок, наприклад, з зарубіжними науковцями? Приймаєте досвід, самі якісь поради даєте і, можливо, десь в думках якийсь буде спільний винахід? Над чимось будете працювати? Існують такі проєкти, де ми працюємо сумісно. Ну, що вам можу сказати з цього приводу? Скажіть, які. Звичайно, таки важко з точки зору зустрічей. Онлайн це, в принципі, можливо, але потрібно зустрічатись. Потрібно, щоб команда збиралась разом. Якщо в тебе є іноземці, то це важко. Це важко з точки зору їм приїхати сюди, тобі поїхати туди, всім зайняті. Скайп. Skype. Монітори, скайп, і так спілкуємося і робимо. Так і, так і робимо, але цього недостатньо. Якщо з технічної точки зору, це треба, ну, помацати, тоді буде простіше. Тобто скайп не допомагає, не завжди допомагає. Не завжди допомагає. Шкода. Це правда, що от, наука вже почала виходити на новий рівень, і дуже згодом вона буде на новому. Зокрема, я процитую із цього сайту «Дивіться», що яка їжа дійсно корисна, як берегтися від хвороб, як покращити пам'ять, як не втратити заощадження і здоровий глузд. На всі ці питання відповідає наука. Прокоментуйте, будь ласка, цей вислів. Що ви можете сказати з цього приводу? Наука може відповісти на всі ці питання, але наше населення не хоче слухати. На жаль. А що ж для цього треба робити? Нічого не зробиш. Я вже зневірився, що можна донести до певних, до більшості донести неможливо. Хтось чує, це добре. А їм краще. Більше води пити, менше м'яса, більше овочів, фруктів, так. 5 разів на день їсти, не 3. Це зручніше, ну, це корисніше для організму. Це так, але ж це ж треба коли, як. Ну. Тобто наука може дати відповіді може. На всі вона питання. Вона вже відповіла на це, так. Вже відповіла. Головне тільки вже дослухатися. Так, вже, так. Можливо, треба звертати на це увагу. І з розвитку в Миколаєві науки, ну, щось таке. Поки я вам скажу, є зацікавлені, так? Ну. Зацікавлені є. Проблема в тім, що ми втрачаємо молодь. Ми втрачаємо молодь одразу в школі. Молоді професіонали йдуть зі школи, їм не цікаво. Зарплатня, ну яка там зарплатня? В університеті схожа ситуація. Дивіться, якщо так розбиратися, зарплатня по суті усюди погана, але якщо ти захоплюєшся справою, то ти не, і продовжиш. Неправда, всі молоді йдуть туди, де платять, на фірмі більше, ніж в університеті, ніж в школі. Це... Ну, якщо знайти реалі. Якийсь такий бомбовий винахід, пристрій, ну, що про тебе заговорили, як, зокрема, ось про цю дівчинку 16-річну, про неї знає вже весь світ, я думаю, що, ну, це позитивний плюс. Це позитивний плюс, але це виключення справи. Це виключення. Так. Дякуємо вам за ваші виходи. Ми чекаємо вас чимось новеньким до нашої студії. Приходьте. Я знаю, що у вас ідей дуже багато. Ви такий винахідник, вигадуєте щось. Отож, показуйте нам, презентуйте. Олександр Біліков, науковець, був у нашій студії.